усвідомлюючи свою високу відповідальність. Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народу. Дотримуватись Конституції та законів України. Дотримуватись Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави. Честь держави. Згідністю нести високе звання. Згідністю нести високе звання. Поліцейського. Поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Я вітаю воїнів сьогодні, які після антитерористичної операції сьогодні тут, зараз з нами, прийняли присягу поліцейських. І вважаю, що це дуже важливий крок. Крок за кроком збудуємо Україну. В строю знаходиться 35 поліцейських, які виконували завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Є бійці, які виконували бойові завдання та отримали поранення, і вони не можуть виконувати, служити патрульній поліції, національній поліції. Але ми знайшли можливість дати їм працювати. Ми зробили посади і взяли їх на вільний найм. Тому в Чернівцях четверих бійців ми беремо на роботу, які не можуть виконувати, служити національній поліції. Поранені. Дякую вам, дякую патрульним. Слава Україні! Героям слава! Я прошу, щоб ви підтримали цю нову поліцію. Прошу, щоб ви підтримали один одного в себе, як би не було, нам зараз непросто. І я прошу, щоб ви вірили в наше спільне майбутнє.